Доброго дня, шановні глядачі каналу Тест Андрес. Дуже коротке відео, пару думок про те, що відбувається в криптосвіті. Сам займаюся цим уже близько року. Трейдинг, майнінг, настроювання ферм для майнінгу. І тому з'явилось декілька думок. Ну, перша думка, що тормозить зараз розвиток крипторинку взагалі? Ну, це перше, це те, що немає достатньої кількості аплікацій, де можна не тільки зберігати, а й збільшувати кількість ваших криптокоїнів. Це перша ситуація. І думаю, що ця ситуація вирішиться, можливо, вже не нашим поколінням, можливо, через 5 років, можливо, через 3. Це буде наступне покоління, котре не буде таким, знаєте, буду відверто казати українською, нашою рідною мовою, переляканим до відношення до крипти і таким, знаєте, боготворящим звичайний фіат, ті бумажки, які ми носимо в наших кошельках. Це буде більш вільне покоління, воно розробить певні аплікації, які дозволять більш ефективно взаємодіяти в першу чергу один з одним. Тому що блокчейн дозволяє нам, дає нам повну свободу взаємодії. І фактично це в чистому вигляді енергія, яка може перетікати між учасниками певних проєктів. І друге питання, котре хотілося б зачепити, це те, що і те, що заважає розвиватися ринку, це те, що ми знаходимося фактично в золотій лихорадці, десь на Алясці, там, в 18 столітті в Америці. І якщо ми будь-якого на той час золотошукача сказали б, чи готовий він заплатити за хліб слитком золото, не завжди ми могли б отримати схвальну відповідь, чи не схвальну, а ту, що він готовий би це зробити. Так от і зараз будь-яка монета, яка знаходиться в топі 100, вона є цікавою. І ми розуміємо, що вона так чи інакше буде розвиватися в майбутньому. Навіть якщо вона зупиниться на рік, якась команда її підхватить. А тут, наприклад, от The Classic. The Classic зараз шукає команду, котра після форку BTCP, тобто Bitcoin Private, вони тепер шукають команду, яка буде підтримувати цю монету. Я думаю, вони знайдуть і все буде добре. Але наразі ціна впала дуже добре. Тобто в 100 разів впала ціна, не в 100, підождіть, вибачаюсь, в 20 разів за 2 неділі. І будь-яка з цих монет, це особисто, я можу сказати, свого досвіду, витрачати її складніше, ніж витрачати фіат. І, на жаль, немає криптомонети, яка могла б замінити цей фіат на цьому етапі. Більше того, я думаю, що питання в тому, що і витрачати кайфово нікуди. Тобто, що ми бачимо за скриптокіті, які тут схрещуються, ви отримуєте певні бонуси за те, що ви схрестили і так далі. Це вже не тільки зберігання вашої цінності тої монети, якою ви працюєте в даному етапі в ефір, а і при збільшенні вартості ваших активів. Так само MonsterBeat з'явилась нова цікава така іграшка, яка дозволяє, це більш тамагочі, але тут є декілька унікальних моментів, котрі дозволяють сказати, що це, в принципі, перспективний проєкт. Оскільки в цьому проєкті вже є можливість створювати екосистему на базі додатків до цих монстрів. І деякі з елементів зможуть, наприклад, створювати їжу для монстрів, які будуть придбати інші люди. Ну, знову ж таки, це все дитячий лепіт. Я думаю, що в майбутньому це все розшириться до такого проєкту, наприклад, як ми пропонували років зо два тому Social Hyperlink. Це дозволяє нам в реальному часі заявляти про проблеми і вирішувати їх в реальному часі. Поєднаний з блокчейном, такого роду проєкти можуть просто перевернути світ. Тому, знову ж таки, дві думки зараз. Перше, наше покоління, мається на увазі 35+, 30+, придумало біток, підтримує його, але аплікейшн будуть розробляти, скоріше всього, 20+, або навіть молодше покоління. І ми вам даємо ґрунт для того, щоб ви працювали далі. І друге, те, що крипту складно витрачати, тому поки немає методу її накопичення, окрім як робота на ICO, робота на біржах і майнінг. Коли з'явиться ще якийсь елемент, ну, криптоінвестиції, там, я не знаю, там, хмаринковий майнінг і так далі, це теж варіант, але, ну, все трошки в хмарках ще, да? Хотілося б, щоб це було ближче до землі. І це буде ближче, скоріше, в наступні 2 роки. Тому не дивимося і не боїмося тих кровавих сліз, як ми кажемо, які ми бачимо на WorldCoin Index. Все буде добре. Ідемо далі. Навіть якщо
все там завалиться. Ще хочу нагадати один анекдот, да? Коли йдуть два подорожуючих в пустелі, такі знайомі, познайомились, поки йшли. У одного є бутилочка з водою, а в іншого є мішочок з золотом. І от вони йдуть, і один другому каже: «Слухай, дай водички мені, пожалуйста, а я тобі золото дам». Ну, він каже: «Знаєш, якось невдобно, що ти будеш оце мені золотом платити. Ми вроді би знайомі. Давай так от по-серйозному, по бізнесу, як бізнесмени. Я, каже, зараз отут от з пісочка зроблю такий невеличкий риночок, стану, буду водичку продавати, ти підійдеш, купиш у мене». Ну, буде по-людськи. То каже: «Давай, добре». Вони так з дюн зробили, знаєте, такий риночок. Цей стоїть з бутилочкою, інший підходить, каже: «Почому у тебе водичка?» Він каже: «Ну, мішочок золота». А цей такий здивований: «Боже, як мішочок золота? Чому так дорого?» А його друг відповідає: «Ну, ти піди по риночку, піди пошукай, може знайдеш дешевше». От так само з технологією блокчейн. Наразі ми маємо дуже-дуже гарну технологію, котра дозволяє звільнитися особистості, звільнити світ. І, скажімо так, розвинути і змінити його. Не тільки звільнити, а й змінити. Дякую за увагу. Слідкуйте далі, буде цікаво.